Російська мрія. Вадим Красносельський – гість програми російського телеканалу «Царіград». Робота є. Більше 4 тисяч вакансій. Республіці бракує кваліфікованих кадрів. Сквер пам'яті. У Кам'янці облаштовують алею героїв Радянського Союзу. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Як це було, дивіться просто зараз. Чому майже 30 років Придністров'я вибирає російську ідентичність? Про перспективи миротворчої місії Росії, економічні можливості республіки і яка ідея могла б знову об'єднати російський світ? В ефірі російського каналу «Царьград» сьогодні розмірковував глава нашої держави Вадим Красносельський. У студії російського каналу «Царьград» президент Придністров'я Вадим Красносельський. Його співрозмовник Костянтин Малофеєв, заступник глави Всесвітньої російського народного собору. В авторській програмі «Російська мрія» про Придністров'я як невід'ємну частину російського світу. По волі судьби Придністров'я оказалося відрізаним. За волею долі Придністров'я виявилося відрізаним від своєї історичної батьківщини. В нас проживають люди 72 національностей. У нас ніколи не було своїх етнічних проблем. Ми не розділяємо людей за кольором шкіри, мовою, культурою. Ми живемо разом. У нас уже сформований багатонаціональний придністровський народ. Сусіди обрали мононаціональність, а от Росія, вона як і Придністров'я. Сьогодні у Придністров'ї проживає 220 тисяч громадян Росії. Однак бажаючих набути громадянство Російської Федерації ще чимало, розповідає Вадим Красносельський. Майже усі вважають себе частиною великого російського світу. У нас всі співвітчизники. У нас всі співвітчизники, але є проблема наявності інших паспортів. У цьому людей не можна звинувачувати, тому що після розвалу СРСР вони не могли отримати російські, тому доводилося набувати громадянство України або ж Молдови. Зараз треба відмовлятися, в принципі, це неможливо. Зараз цих людей виштовхують з цього російського світу, загалом із співвітчизників, тому що їхні діти і внуки вже не будуть його частиною. Звичайно, ми дуже хочемо, щоб в Придністрові наші громадяни могли отримати російське громадянство, маючи якесь інше. Не залишилася без уваги доля миротворчості на Дністрі. Говорили про сучасну взаємодію Придністров'я та Росії. Сьогодні Придністров'я – це хорошо розвиваюче государство. Сьогодні Придністров'я – держава, що розвивається, з хорошою конституцією. Ми прагнемо до досконалості, ми експортуємо продукцію 90 країн світу. Звичайно, ми потребуємо підтримки, не фінансової, в жодному разі. Допомога буває різною. Це, наприклад, економічні зв'язки. Ми не валіза без ручки. Нам є що запропонувати і в бізнесі для Російської Федерації, не тільки. Це сучасне Придністров'я. У нас дуже сильно розвивається культура, спорт, в розвиток вкладаємо великі кошти. Сьогодні Придністров'я не мислить себе без Росії, зазначив Вадим Красносельський. Російська Федерація – це гарант і миротворець. Вона оберігає мир на нашій землі. В республіці триває вже 17-й конкурс «Придністровська якість». Комісія продовжує відвідувати учасників цих перегонів і перевіряти заявлені товари та послуги. Що надав на експертизу бендерський «Молдавкабель», дивіться просто зараз. Кабелі вогнестійкі – нова продукція бендерського підприємства «Молдавкабель». Її поряд з іншими видами кабелів завод у цьому році представив на конкурс придністровської якості. Такі дроти не бояться високих температур і навіть можуть витримати пожежу. Близько 3 годин не горять і не плавляться. Ще один вид продукції, який підприємство обіцяє у майбутньому році поставити на потік – це так звані екологічно чисті дроти. При горінні вони не виділяють шкідливих речовин. Я впевнений, що ці кабелі – майбутнє нашої республіки. Вся Росія переходить на них. Застосовуються у всіх дитячих закладах, лікарнях, торгових центрах. Вони зберігають людям життя. Для виробництва нової продукції підприємство вже почало закуповувати спеціалізоване обладнання. Над розробкою технологічного процесу трудиться цілий колектив майстрів. «Молдавкабель» працює тільки під замовлення. Його продукція довго не залежується на складі. Кутушки з проводами регулярно відправляються у країни СНД та Європи. Постійні імпортери – Росія, Румунія, Прибалтика. Експертна комісія оцінила і саму продукцію, і процес виробництва. Що слід відмітити на цьому підприємстві?
На цьому підприємстві застосовують стандарти ISO. Вони перейшли на новий рівень якості. Це ціла система контролю. Більш того, щоб виграти тендер в Росії, вони перевіряли систему якості тільки після проходження цієї процедури, змогли взяти участь і виграти цей тендер. Тому говорити про якість цієї продукції, напевно, зайве. Свою продукцію підприємство відправляє не тільки за кордон. Частина залишається і на внутрішньому ринку. Бендерський кабель використовують і в Придністровській електроенергетиці. Республіці бракує кваліфікованих кадрів. Сьогодні придністровським підприємствам вкрай потрібні будівельники, водії, швачки, кухарі та менеджери. Зараз в країні більше 4 тисяч вакансій. Робота є найрізноманітніша. Працевлаштуватися допомагають центри зайнятості. Якщо треба, пропонують і навчання, і перепідготовку. Як знайти роботу без досвіду? Відповідь знає випускниця Рибницької філії Держуніверситету Наталія Загрівняк. Загальну проблему усіх молодих фахівців вирішують у центрі зайнятості. Дівчину відправили на стажування в автосалон. Вона його успішно пройшла. І тепер трудиться тут менеджером. Усі тонкощі професії опанувала менше, ніж за півроку. Працюємо з клієнтами, допомагаємо підібрати запчастини на їхні машини. Куди не влаштовувалася, скрізь вимагають стаж і досвід роботи. В центрі зайнятості за допомогою програми «Стажер» я змогла знайти роботу. Програма «Стажер» діє для тих, хто тільки отримав диплом або закінчив навчальний закладом протягом останніх 3 років. А для молодих людей, у яких немає професійної освіти, є програма «Молодіжна практика». Цього року за нею навчалося 5 осіб. Це швачки, офіціанти, кухарі та продавці. Прямо на підприємстві під керівництвом майстра, наставника молодь набуває робітничих професій. Зараз за требованих на ринку праці, а потім вже працевлаштовується безпосередньо на це підприємство. Для старшого покоління діє програма «Шанс». Розроблена вона для людей, які давно здобули професію, але з часом втратили кваліфікацію. Їм центр зайнятості оплачує курсове навчання. Цього року в Рибницький політехнічний технікум направили 27 чоловік. Була змога опановувати фахи кухаря та зварювальника. Навчаються тут і майбутні швачки та кравці. Сьогодні Рибницька філія фабрики «Одема» вкрай потребує таких фахівців. Програми з активного працевлаштування розраховані на кожного рибничанина. У центрі зайнятості не тільки допоможуть знайти роботу, а й безкоштовно навчать новим спеціальностям. Дубосари – чарівний корабель в парку енергетиків, ігровий екскурсійний автобус на Лісабон біля автостанції, а скоро і фортеця Хортиця для дітей мікрорайону Великий Фонтан. Майданчики абсолютно різні. Майстер один – Віктор Бурковський. Багато років будував в Росії дерев'яні зруби. Не так давно повернувся додому. Відкрив свою майстерню і тепер робить меблі на замовлення. Ну і радує маленьких дубосарців. Будує ексклюзивні майданчики для дітей. Приїжджаю тут, дивлюся, посміхаюся. Видно, що людей тут буде багато і дітей. Приємно. А це Василь Шулянський. Його бригада зараз будує спортивний майданчик в новому парку біля автостанції. Каже, він буде відповідати усім сучасним вимогам. Влітку тут можна буде грати в футбол і волейбол, а взимку перетворювати спортмайданчик в каток. Василь теж повернувся до Басари недавно. До цього 11 років працював у Росії. Побудував там десятки об'єктів. Зараз перетворює рідне місто. Вернувся домой, да, дома лучше, чем везде. Повернувся додому. Вдома краще, ніж скрізь. Тут батьки, сім'я, усі повертаються до коріння свого. Поїхав на заробітки Сергій Кравець. Відразу після закінчення Дубосарського ліцею. Шукав роботу за фахом, програмістом, але пішов на будівництво, потім в легку промисловість. У минулому році повернувся додому. Тепер працює адміністратором туркомплексу. Багато грошей і за короткий термін. Це не завжди виходить і в основному підриває здоров'я. Молодим можна тут знайти роботу і заробляти багато грошей, не виїжджаючи. Тут багато можливостей. Дубосарці повертаються додому і знаходять тут роботу. Сьогодні допомогу кожному з них готовий надати відділ сприяння зайнятості. У списку вакансій більше 200 місць. Крім цього, в індустріальному технікумі можна пройти підготовку за будь-яким робочим фахом. Генеральна асамблея ООН – Комітет соціальних і гуманітарних питань. На порядку денному – резолюція з боротьби з героїзацією фашизму. Документ підготувала Росія. За проголосувала 121 держава. Молдови в цьому списку немає.
Лейтмотив резолюції – запобігти всім спробам переписати підсумки Другої світової війни і обілити фашизм. Судячи з усього, історія нічому Молдову не навчила. Велика вітчизняна Румунія – союзник фашистської Німеччини. З перших днів війни захопила Бесарабію – територію сучасної Молдови. Бухарест нав'язав політику терору і гніту. Цей кошмар закінчився в квітні 44-го. Червона армія випалила коричневу чуму. Минуло 75 років, офіційні Кишинів мріє про спільне майбутнє з Бухарестом. Біля пам'ятника Штефану Великому, того самого, хто бився за незалежну Молдову, звучать гасла «Уніря» і «Ворбєщі ін лімба румине». Все це нагадує симптоми стокгольмського синдрому. Стокгольмський синдром – захисно-несвідомий зв'язок між жертвою та агресором. Під впливом сильного хвилювання заручники починають співчувати своїм загарбникам, виправдовувати їхні дії і в результаті ототожнювати себе з ними. Сьогодні Молдова фактично сама знищує свою державність. У школах вчать історію Румунії та й державна мова в Молдові – румунська. Вектор руху молдавської влади очевидний, зрозумілий, як і пункт призначення цього шляху. Свою мову Молдова вже втратила. На черзі, судячи з усього, історія. Пам'ятники героям Великої Вітчизняної війни занедбані або стали полотнами для вандалів. А в ООН Молдова продемонструвала своє ставлення до фашизму. Пам'ять про Велику Вітчизняну, історія без переписування і вшанування полеглих, підґрунтя, на якому виховується наша придністровська молодь. Зараз республіка повсюдно готується до ювілейного травня. До 75-річчя Великої Перемоги у Кам'янці відкривають сквер героїв Великої Вітчизняної війни, а їх у районі аж четверо. Місце під сквер загальною площею близько 2000 квадратних метрів вибрано в самому центрі міста. Тут же зберігся і дуб, посаджений після війни героєм Радянського Союзу Петром Вершигорою. Основний елемент меморіалу – бетонна стіна довжиною 14 метрів. У спеціальних нішах на ній будуть розташовуватися барельєфи героїв Великої Вітчизняної. У даний час завершені роботи зі зведення залізобетонної стели героїв. Земляні роботи виконані на 80%. Ведуться роботи з монтажу бордюрного каменю та укладання тротуарної плитки. Групою придністровських художників виготовляються барельєфи героїв. Як матеріал – обраний бетон, тонований під бронзу. Проєктом також передбачено клумби, газони. Уздовж доріжок, вимощених тротуарною плиткою, з'являться паркові лави, ліхтарі. Зовсім недавно тут були городи, пустир, але зараз роблять таку красу. По-перше, це буде пам'ятник усім героям нашого району. І цей сквер стане хорошою зоною відпочинку для жителів Кам'янки. Лавочки будуть, квіточки, дерева красиві. Ми дуже задоволені. Більшість робіт буде виконано ще до кінця року, а навесні, після облицювання стели, на ній змонтують 5 барельєфів – героям Радянського Союзу, кулеметникові Івану Солтесу, партизанському командиру Петру Вершигорі, артилеристові Івану Ковалю, танкісту Федору Жарчинському і повному кавалеру Ордена Слави, розвіднику Івану Крачевському. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.